СБУ, поліція та Офіс генерального прокурора. Масштабна операція у столиці та 5 областях України. За версією слідства, релігійна організація – це лише прикриття для діяльності в інтересах Росії. По всій Україні діяли більше 20 осередків. Організаторами було створено розгалужену мережу підконтрольних підприємств та представництв по всій території України, які використовувалися для друку та розповсюдження матеріалів, які пропагандують антиукраїнські настрої, формують в суспільстві антиукраїнські погляди та розповсюджували інформацію, яка спрямована на підрив української державності. За версією правоохоронців, фігуранти через YouTube та соціальні мережі просували прокремлівські наративи та закликали ворожу армію здійснювати ракетно-бомбові удари по цивільній інфраструктурі українських міст. Загалом правоохоронці провели більше 70 обшуків у різних регіонах України. На підставі ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Київ дозвіл на проведення обшуку за місцем фактичного проживання співорганізатора злочинної організації «АЛЛАТРА». В Україні заблокували 20 осередків релігійної організації «АЛЛАТРА». У них вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, літературу. Правоохоронці впевнені, доказів протиправної діяльності достатньо. Під виглядом релігійної секти учасники злочинної організації виправдовували збройну агресію Російської Федерації проти України та усіляко просували кремлівську ідею щодо створення Союзу слов'янських народів. Державна зрада, керівництво злочинною спільнотою, пропаганда комуністичного тоталітарного режиму та виправдовування збройної агресії РФ. Шістьом організаторам вже повідомили про підозри за 4 статтями Кримінального кодексу. За найтяжчою їм загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.